34 пасажирські автобуси передали угорські партнери Україні. Це чергова партія транспорту у рамках співпраці Палати регіонів Конгресу з регіонами країн ЄС за підтримки заступника міністра зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини Левенте Модьора. Хочу подякувати Угорщині, пану Левенте, за таку активність підтримки України, за ту допомогу, яку вони нам надають. І надіємося далі співпрацювати і мати порозуміння. Дякую. Спасибо, брату. Дякую, друже. Ми, як друг України, намагаємося бути завжди на поготові і мати дуже гнучкий підхід до тих прохань, які до нас надходять, і завжди надавати саме те, що потрібно. Автобуси надала угорська фірма, що забезпечує транспортні перевезення за підтримки Угорської екуменічної служби допомоги. Їх доправили на територію України і урочисто передали громадам, які найбільше цього потребують, зокрема на Херсонщину. З них 90% буде передано в деокуповані області. На Закарпатті планується залишити 7 автобусів, 27 автобусів будуть передані по 4 автобуси. Запорізька, Дніпропетровська, Херсонська, Київська, Харківська і там інші області. Але враховуючи ситуацію, яка сталася внаслідок знищення Каховської ГЕС на Херсонщині, ми переглянули і відповідно ще додамо херсонцям, можливо, 4 автобуси, це буде 8, а можливо, ще більше 12. В цілому потрібно для Херсонщини близько 16 автобусів для пасажирських перевезень. Автобуси надзвичайно потрібні, тому що в деокупованих регіонах просто нема техніки, вона там необхідна. І я дуже вдячний угорцям за те, що вони це роблять. Це вже не перша і не друга партія. І важливо, що це дійсно відбувається, і важливо, що Угорщина з нами в цій тяжкій війні. Нагадаємо, раніше Закарпаття отримала вже 16 пасажирських автобусів, і угорці дали обіцянку допомогти з транспортом ще, яку успішно виконали. Також йшлося про підтримку інших регіонів України. Дякуємо за ту допомогу, яку ми отримуємо, наприклад, в Київській області, де вже побудовано модульний дитячий садочок, де ремонтується велика опорна школа і строїться і будується центр надання адміністративних послуг. Завдяки безпосередньо цій допомозі більше 100 наших маленьких діточок вже пішли, ходять в дитячий садочок. Вихователі мають змогу працювати, і батьки цих дітей так само отримали можливість вийти на роботу. Очікуємо, що з 1 вересня завдяки і роботі пана Левенте, безпосередньо уряду Угорщини, майже 1000 дітей зможе піти навчатися в школу, яка зараз ремонтується. Угорські партнери запевнили, це не остання гуманітарна допомога.